Привіт! Друзі, приготуйте смачні джерки із очеревини фартуха в духовці. Ось такі м'ясні палички снеки. Це підсушені тонкі смужки м'яса, які мають насичений смак та аромат. Коли їх їсиш, зупинитись дуже важко. Неймовірно смачне м'яско. Для цього мені потрібна очеревина. На цю частину у нас кажуть фартух, брюшина. Найчастіше господині купують таке м'ясо для запікання м'ясних рулетів, для котлет та ковбаси. Це м'ясо доволі смачне. І така очеревина має тонкий край. Спочатку нарізаю його. Краще нарізати поперек м'язових волокон. І у вас вийдуть ось такі смужки. Товстий край очеревини розділяю на тонкі пласти м'яса. Між м'ясними шарами, де є прошарки сала. Зайві плівки та жир видаляю. Розрізаю теж на зручні шматки і нарізаю тонкими смужками. Тут у мене 1 кг нарізаного м'яса. Я розділила на 2 порції. Одну порцію зроблю звичайну, а іншу порцію пікантну із перцем. Із спецій в кожну по 1 чайній ложці улюбленої приправи до м'яса. У мене це хмелі сунелі. В ній є усе, що треба, щоб м'ясо було смачним. По 1 чайній ложці сухого чеснику, сіль за смаком – це по 1 чайній ложці на пів кілограма. І у порцію для дітей 1 чайну ложку з верхом солодкої паприки або копченої, якщо маєте бажання. А в іншу порцію 1 чайну ложку гострої паприки, гострого червоного перцю. Крім цього, в кожну частину додаю по 2 чайних ложки гірчиці з зернами. І обов'язково для того, щоб спеції розкрили свій аромат, а м'ясо не було сухим, 4 столових ложки рослинної олії на 500 г м'яса. У мене оливкова рафінована, соняшникова не гірша, тому додавайте яка є. Головне, щоб була рафінована олія. Також по 1 столовій ложці оцту натурального яблучного 6% та по 2 столових ложки звичайної води на 500 г м'яса. Перемішую і залишаю маринуватись мінімум на 3 години, але найкраще залишити на ніч або на 1 добу в холодильнику. Далі сушити. Якщо у сушилці, тоді це взагалі простіше простого. 70-80 градусів 6-8 годин, тобто на ніч. І усе буде готово. Я сьогодні буду сушити у духовці. Ось на такій решітці від духовки. Викладаю на неї 1 шматочок коло одного. Доволі щільно, без проміжків. Не переживайте в процесі сушки, усе потім буде добре. М'ясо гарно просушиться і зменшиться у розмірі. Під решітку, на якій запікаю, деко, яке застелила фольгою або пергаментом, для того, щоб нічого не пригоріло. Режим конвекції вверх та низ, а температура сушки наступна. Є 2 варіанти. Перший – швидкий, це температура 100 градусів, 3 години. Або ж повільніший, це температура 70-80 градусів, тоді це займе у вас 5-6 годин точно. А мої джерки висохли при температурі 100 градусів за 3 години в духовці, і мене це цілком влаштовує. Готую не вперше так, тому рекомендую. Якщо не маєте сушилки, скористайтесь цим рецептом. Впевнена, що будете задоволені. Друзі, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!